Сьогодні у програмі «Факт». 99-та річниця. Як відзначали День Соборності у Чернігові? Прилуки без води. Що спричинило каналізаційний катаклізм у місті? Ялинка на смітник. Куди подіти колишню красуню? 99-ту річницю з нагоди Дня Соборності України та 100-річчя з часу підписання 4-го універсалу Центральної Ради 22 січня відзначають в Україні. Цей день дуже важливий для народу. Століття тому українці зробили рішучий крок до втілення одвічної мрії – незалежної соборної держави. Це свято є символом єднання нашого народу і все ж таки підіймає національний дух, так би мовити. Для патріотів це дуже велике свято, як для мене. Ну і Майдан ми будемо згадувати, то що наші хлопці полегли там багато. Вони ж за соборну Україну, за єдину Україну. І це взагалі свято всіх українців, всього народу українського. Це свято відзначається згідно з наказом президента України від 25 січня 1999 року. В сучасній Україні значення Дня Соборності не втратилося. Особливо зараз, коли на сході нашої держави тривають бойові дії, дуже важливо не втратити єдності України. Якщо ми не будемо пам'ятати історію і історію сторічної давнини, коли Україна отримала фактично незалежність і були сформовані навіть уряд України, ми це втратили все, тому що, перш за все, всередині не змогли країни знайти єдність. І висновок один, треба робити висновки з історії і ні в коєму разі не дати навіть історичної можливості повторити це вдруге. З нагоди свята в міському палаці культури пройшли урочистості. Працівники міста та області отримали державні нагороди, медалі, почесні звання, грамоти, подяки. Медалями за працю та звитягу нагородили чотириразового дефлімпійського призера з плавання Олексія Коломійця та його особистого тренера Дмитра Гунька. До цієї перемоги вони обидва йшли 4 роки. Він ледве вмів плавати, триматися на воді. Але ми почали займатися технікою, почали працювати активно. Я підтягнув його в збірну України. Через 2 роки прийшов перший успіх чемпіонату світу, фінал. І через 4 роки 4 медалі дефлімпійські. Він став вже призером. Секретом своїх перемог поділився Олексій Коломієць. Тренування, сильна тренування, підготовка до Олімпіади, віра тренеру – найважливіше. І трудоспособність роботи. А на завершення відбувся святковий концерт за участю творчих колективів області та міста. Комунальники продовжують прибирати місто від снігу. Керівник підприємства АТП-2528 Руслан Волок повідомив, що в день 21 січня на вулицях Чернігова працювало 10 одиниць техніки. Чистили дороги та посипали тротуари. В ніч з 21 на 22 січня вийшло 8 одиниць техніки. Вивозили сніг та розчищали тротуари. Наразі пішохідні зони та міждворові проїзди посипані піщано-сольовою сумішю. До речі, нею комунальне підприємство забезпечено в повному обсязі. Запасів 8 тисяч тонн. За прогнозами синоптиків, на цьому тижні збільшення морозів та снігопадів не очікується. 19 січня майже все місто Прилуки залишилося без водопостачання. Як повідомили на брифінгу обласній державній адміністрації, там стався прорив каналізаційного колектору діаметром 800 мм. Глибина його залягання приблизно 14 метрів. В результаті 50 тисяч на місто залишилося без води. А в деяких будинках затопило ванні кімнати, підвали і подвір'я. Директор департаменту з питань цивільного захисту Сергій Болдирєв запевняє, що облдержадміністрація та Чернігівська міська рада кинули всі сили для ліквідації цієї масштабної аварії. Для проведення цих робіт потрібні дуже потужні глибинні насоси. В Прилуках, в водоканалі Прилуцькому таких засобів відсутні були, тому міський голова міста Чернігова прийняв рішення 2 таких насоси підготовлені для відправлення. Зранку сьогодні виїхали фахівці Чернігівського водоканалу для того, щоб з'язувати технічні умови і яким чином там можна проводити роботи. Керівництво Прилук не спрацювало, як слід, вважають обласні посадовці. Прилучани вкрай обурені тим, що інформацію про аварію можна одержати хіба що з соціальних мереж. Населення не знає інформацію про те, що відбувається, чому немає води.
Друге рішення, якщо немає води, і ну, місто, велике місто, є служби, які мають забезпечити життєдіяльність. В місті Прилуки нема жодної ємності для підвозу питної води. Ну, що про це керівництво не знало, що може виникнути будь-яка ситуація, і треба забезпечити лікарню, там, дитячу установу, соціальні, населення. За словами учасників брифінгу, для підвозу питної води відправлено до Прилук автоцистерну КП «Чернігівводоканал». Та станом на 22 січня люди можуть користуватися водою. Наразі за допомогою пожежно-насосної станції та двох мотопомп здійснюються заходи щодо відведення стічних вод до іншої гілки каналізаційного колектору. Тимчасово водовідведення здійснюють за рахунок мотопомп і додаткового обвідного рукава. Коли буде проходити ремонт цього місця ушкодження, аварії, то на цей час буде призупинено повністю водопостачання і треба буде забезпечити населення питною водою. Для забезпечення життєдіяльності населення міста планують створити дві обвідні лінії і підключити їх до глибинних насосів. Повністю вирішити проблему зможуть мінімум через 2 тижні, зауважив Сергій Болдирєв. Закінчилися свята і новорічні ялинки відправляються на смітник. Як ми вже розповідали, в кожному мікрорайоні міста встановлені контейнерні майданчики. Самі дерева викидати до загальних контейнерів заборонено. За повідомленням управління житлово-комунального господарства, двірники поки що зносять ялинки в одну купу. Потім комунальне підприємство АТП-2528 відправить їх на переробку. А головну ялинку міста, що на Красній площі, почнуть розбирати вже завтра, 23 січня. Чотири роки місто утримує непрацюючий дитсадок номер 3 на Шерстянці. Щомісяця платить чималі кошти за його охорону та зарплату директору. Питання щодо доцільності таких витрат виноситься на порядок денний чергового пленарного засідання Чернігівської міської ради. Заклад юридично створили у 2013-му, але до цього часу він так і не запрацював. Основна причина, як пояснив начальник управління освіти Василь Білогура, відсутність потреби у цьому дитсадку у мешканців мікрорайону Шерстянка та колишньої музикалки. Заклад розрахований на 120 дітей. При цьому тут працює ще 3 повноцінних дитячих садочки, які забезпечують потребу дітей-мешканців цього мікрорайону. Але це не єдина проблема. Для того, щоб ввести в експлуатацію, потрібно не менше мільйонів 15, напевно, гривень. Тому що за документацією на 1 січня 2015 року потрібно було 10,5 мільйонів гривень для того, щоб його запустити в експлуатацію 15-го. Зараз у нас 18-й. Стан економіки і цін на будівельні матеріали і на роботи ви самі прекрасно знаєте. Сьогодні добудувати його от просто фізично нема необхідності, нема контингенту дітей для цього садочку. Можливо, щоб це м'якше питання звучало, ми можемо піти на питання, що ми його консервуємо, тобто ми його не продаємо, не знищуємо, там, не будуємо там будинок. Він законсервований, стоїть там рік-два, щоб ми остаточно ще додатково прийняли рішення по цьому питанню. А зараз ми просто ставку директора приберемо і там, ну, відповідні з економом там 120-150 тисяч гривень на рік. У проєкті рішення пропонується ліквідувати Чернігівський дошкільний навчальний заклад номер 3, або, як озвучив міський голова, законсервувати приміщення до кращих часів, враховуючи те, що місто має намір вирішити питання з будівництвом дитсадка у Масанах, навантаженість діючих у центральній частині міста дитячих закладів значно зменшиться. Вивільниться додатково майже 280 місць, наголосив Владислав Трошенко. По Масанам район ростущий, сад там нужен, і ми ще будемо зараз, в принципі, я цей вопрос теж буду виносити на сесію. Значить, ну, є там предложення по ходу будівництва, там ще настроїти мансардний етаж і зробити немножко більш технологічним. Загалом на пленарне засідання 27-ї сесії Чернігівської міської ради, яка відбудеться о 9-й годині 31 січня, виноситься більше 20 проєктів рішень. Порядок денний затвердили на погоджувальній раді. Тепер депутати будуть детально вивчати проєкти на засіданнях профільних комісій.
Далі у випуску. Унікальні документи, що представили історики. Хто поповнив футбольну команду «Десна»? 250 унікальних документів та фотографій людей, які творили незалежність України, об'єднали у виставку «100 років боротьби. Українська революція 1917-1920 років». 22 січня до Дня Соборності їх вперше представили чернігівцям в обласному молодіжному центрі. 100 років тому, 22 січня 1918 року, Українська Центральна Рада проголосила незалежність України, Українська Народна Республіка. Власне кажучи, відлік незалежності України йде саме з цього дня. І 24 серпня 1991 року українська держава була тільки відновлена. І друге свято – це свято злуки, тобто єдності українського народу, злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, яке було проголошено теж 22 січня 1919 року на Софійській площі у Києві. Відкрили історичну виставку під національний гімн у виконанні артистів хору імені Бортнянського. Інсталяції розповідають про події Української революції 1917-1920 років та висвітлюють жертовність українців у боротьбі за свободу. Історики вбачають в експозиції не просто виставку, а освітній проект, який візуально втілює становлення української держави. Ми якраз в ліцеї проходимо цю тему 1918 року, і я дізнався багато чого нового з цієї виставки, дуже цікаві фотографії, мене саме більше вразило, цікаві факти. Та сама революція, та сама війна, російсько-українська війна, яка не була офіційною, наскільки я зрозумів. Узнав, що не все так просто, що українці много боролись ради того, щоб отримати свою незалежність. І вони в сьогоднішні дні продовжують це робити. І треба цінити цю країну і пам'ятати те, що наші предки зробили для нас. І те, що я живу в свободній країні, треба сказати спасибо нашим предкам. Пізнати нові сторінки історії мають можливість не лише діти, а й дорослі, запевняють історики. Адже деякі світлини в експозиції демонструються вперше. Вона показує навіть такі речі, про які люди, знаючи про українську революцію, не замислювалися. Чому? Тому що про українську революцію говорять про що? Про бій під Крутами, про Бахмач, говорять про війну, але не говорять про те, що тоді творилася держава, тоді творилася культура. Ну, я вам скажу, наприклад, з питань культури. Хто з нас з вами знає про те, що 1917-1920 роках було надруковано українською мовою 26 мільйонів книг? От. Було тільки по обласних центрах України порядка 320 газет. Виставка «100 років боротьби» триватиме в обласному молодіжному центрі протягом місяця, а надалі її презентують в інших містах області. Історія, спорт, безпека дітей – це основні ідеї, які сприятимуть об'єднанню нашої держави. На цьому наголосив у День Соборності лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко під час прес-конференції у Чернігові. За його словами, наразі у людей є розуміння значимості подій сторічної давнини. Сторіччя вчить нас, що все-таки давайте ми максимально добре звідти заберемо. Микола Томенко є засновником проєкту «Сім чудес України», мета якого – розповісти про унікальні українські містечка зі значимою історією та зробити їх привабливими для туристів. Політик розповів, що наразі відзнято новий цикл фільмів. В поле зору, зокрема, потрапило місто Ніжин, з історією якого незабаром глядачі матимуть можливість познайомитися. Говорив Микола Томенко і про політику. Він вважає, що президентські вибори необхідно провести інакше, аби вони стали елементом об'єднання країни, а не черговими суперечками та війною. Але для цього потрібно підготуватися. Насправді закон дуже серйозно треба чистити. Закон про вибори президента. Тобто не можна, я не кажу концептуально, а по технології. Значить, там по підпитку, по паролі медіа, по рекламі, по багатьох речах треба його підчистити. ЦВК – друга позиція. Третя позиція. Що ми обираємо?
Наступним президентом має стати людина, яка все життя прожила в Україні, знає рідну історію та мислить категоріями українських цінностей, вважає політик. Нелегальний кол-центр російського банку прикрили у Прилуках. Співробітники Служби безпеки України з'ясували, що ця установа була організована московською комерційною структурою. Обслуговувала клієнтів з Російської Федерації, тимчасово окупованого Криму та сервіси IP-телефонії. Під час санкціонованих обшуків у приміщеннях закладу правоохоронці виявили документацію та комп'ютерну техніку, які підтверджують незаконність функціонування кол-центру, повідомляють у прес-центрі СБУ. Акція називається «Стоп Путін, стоп вар». «Стоп Путін, стоп війна». Саме ця акція присвячена тому, щоб звернути увагу світової спільноти на агресію Росії. Як всі знають, в цьому році Росія планує провести чемпіонат світу по футболу. Це неприпустимо. Країна-агресор не має ні морального, ні етнічного, ніякого права проводити такі чемпіонати кубку. Футбольний клуб «Десна» поповнив свій склад двома новими гравцями. Першим зимовим новачком став один з найкращих захисників першої ліги – Віталій Єрмаков. Контракт з екс-гравцем «Авангарду» підписали на 3 роки. Другим новачком «Десни» став центральний півзахисник Владислав Огіря. Спортсмен-вихованець луганського футболу вже приєднався до чернівської команди та готується до старту весняної частини сезону. Контракт з Владиславом заключили на 2 роки, повідомляють на офіційному сайті футбольного клубу «Десна». 22 січня у Чернігові. 99-ту річницю Соборності та 100-річчя з часу підписання 4-го універсалу Центральної Ради урочисто відзначили у Чернігові. Аварія на каналізаційному колекторі у Прилуках. Місто залишилося без водопостачання. До її ліквідації долучився і Чернігів. Міський голова міста Чернігова прийняв рішення, 2 таких насоси підготовлені для відправлення. На погоджувальній раді затвердили порядок денний 27-ї сесії Чернігівської міської ради. 250 унікальних документів та фотографій представили на виставці «100 років боротьби. Українська революція 17-20 років» в обласному молодіжному центрі. Ще добра!